Велосипедом голова фракції радикальної партії Олег Ляшко вранці приїжджає до адміністрації президента. Як і решту голів парламентських фракцій, його запросив на зустріч президент Володимир Зеленський, щоб обговорити дострокові вибори до Верховної Ради. Ми готові йти на перевибори, хоча ще раз наголошую, рішення не конституційне, не правове, а політичне. Згідно з Конституцією, є три причини, щоб розпустити парламент. Це неспроможність депутатів створити коаліцію за 30 днів, зібратися на засідання протягом місяця і створити уряд упродовж 2 місяців. Радник президента Андрій Богдан посилається на одну з цих причин – нема коаліції. Тож, за його словами, рішення про позачергові вибори до Верховної Ради не суперечить Конституції. Пункт 1 статті 90 – це відсутність коаліції у Верховній Раді. В даному випадку це буде оцінка правової ситуації, яка склалася в Верховній Раді. І цей указ буде ґрунтуватися виключно на Конституції України. За словами Богдана, коаліції, тобто мінімум 226 народних депутатів, які домовилися голосувати спільно, зокрема формувати склад Кабінету міністрів, не існує 3 роки, відколи з неї вийшли «Батьківщина», «Радикальна партія» та «Самопоміч». 135 депутатів від «Солідарності» і 80 від «Народного фронту» – це менше, ніж передбачає коаліція. Андрій Богдан забув про депутатів із коаліції, які не входили до жодної з фракцій, розповідає Юлія Криченко, член правління неурядової громадської організації «Центр політико-правових реформ», яка з 1996 року аналізує діяльність органів влади. Тож рішення про розпуск парламенту, на її думку, суперечить Конституції. Якщо ви відкриєте коаліційну угоду, зрозумієте, що 50% мандатів депутати отримують як мажоритарщики за сьогоднішньою системою, то там окрім 2 фракцій, які залишаються, да, було ще 15 позапрофесійних депутатів. Навіть проста математика говорить, що парламентська більшість існує. Навіть день інавгурації, який був призначений, було 315 голосів. Очевидно, ми навіть маємо за деякі питання конституційну більшість. Після зустрічі з головами фракції радник Володимира Зеленського назвав прийнятною датою для позачергових виборів 21 липня. Ввечері відповідний указ підписав президент. На засіданні також ішлося про скликання позачергового засідання Верховної Ради для ухвалення змін до чинного виборчого законодавства. Це скасування мажоритарної системи і зниження прохідного бар'єру до парламенту для партій з 5% до 3%. Поки що спільного рішення з цих питань не оприлюднили. Олексій Гомон, Сергій Гілля, Ольга Шеремет, Іван Горбунов. Новини.